Ефірі прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. Сьогодні четвер, 18 листопада, а тому проводимо наразі нашу прес-конференцію на наступну тему. Дніпровська адвокатка зареєструвала петицію з вимогою відкрити аеропорт Дніпра для міжнародних авіакомпаній. І, власне, сьогодні авторка петиції у наших гостях Олена Доненко, юристка. Вітаю вас. Вітаю. Пані Олено, розказуйте, що це за петиція, який її зміст і навіщо? Дивіться, ну всі, звичайно, у нашому місті знають, що є у нас проблема з аеропортом. І ця проблема існує вже 12 років як. І, звичайно, всі і в соціальних мережах, і у побуті, всі дуже з цього обурюються. Коли ти летиш там в Київ, з Києва, також всі пасажири обурюються станом аеропорту, тим, що дороговизною квитків на перельоти. Але так сталося чомусь, що за ці 12 років ніхто не зробив жодного кроку, щоб хоч якось цю ситуацію змінити. Ми стали прицільно займатися цією проблемою у цьому році, ви в курсі, з вами неодноразово це обговорювала. І на сьогодні вже міська рада Дніпра пішла із позовом до суду стосовно того, що сертифікат експлуатанту аеродрому був виданий у неконкурентний спосіб тій же самій фірмі, яка афілійована з тим же самим власником нашого аеропорту Ігорем Коломойським. Тому у нас склалася така ситуація, що зараз із аеропорту Коломойського літає лише одна авіакомпанія, теж вона йому належить, і сертифікат експлуатанту аеродрому також належить компанії однієї людини. Але ще справа в тому, що до сьогодні достеменно невідомо статус, кому належить насправді аеродром у Дніпрі. За інвестиційним договором він мав бути переданий у державну власність. Але наскільки ми маємо документальні відповіді, на сьогодні він так і не був переданий. Хоча, якщо ми заходимо на сайт Державіаслужби, то у власниках зазначається саме Міністерство інфраструктури. В той же час, як Міністерство інфраструктури на мій адвокатський запит відповіло, що воно не є власником. Якихось там більш розширених документів Державіаслужба на адвокатські запити не надає, посилаючись на конфіденційність інформації. Тому ми сподіваємось також, що у цьому судовому вже процесі, який ініціювала міська рада, стане достеменно відомо, хто таки на сьогодні є власником нашого аеродрому. Коли я виклала пост у Фейсбуці про те, що ми пішли до суду, дуже багато людей, був такий відгук на цей пост, дуже багато людей хотіли допомогти. Очевидно, що це дуже такий нагальне питання для нашого міста. Але ж були й такі коментатори, що казали, типу, того, що до чого тут міська рада, чому так. І також треба сказати, що позиція нашого відповідача у процесі, це Державіаслужба, також вони ставили це питання, а чи порушується взагалі, до чого тут міська рада. Тож ця петиція, скоріш за все, вона мусить показати те, скільки багато городян, скільки у наших співмешканців, містян, жителів Дніпра порушене це конституційне навіть право на вільне пересування. Люди не можуть користуватися аеропортом за адекватну ціну, не мають перельотів. Тому, якщо ми зараз зайдемо на цю петицію, ми бачимо, що у нас іще не минуло і тижня, а вже набрано більше тисячі підписів. Насправді це дуже такий... Це вже третя частина. Так, це вже третя частина необхідних, на які дається 90 днів. Ми за 5 днів набрали уже 1000. І це незважаючи на те, що, прямо скажемо, цю петицію дуже складно підписати у зв'язку з особливостями ідентифікації. Цей процес може займати також і до 20 минут. Але
Це той мінімум, який кожен може зробити для розблокування нашого аеродрому. Цією петицією ми підтверджуємо, що порушені наші права як громадян, жителів міста. І хто, як не міська рада, відповідно до функцій, покладених на неї законодавством, має відновлювати порушені права громади, порушені права кожного громадянина, тому ми і пішли з позовом саме від міської ради для вирішення цієї проблеми. Ну, на мій погляд, зацікавленість міської ради у відновленні порушеного права жителів свого міста, вона є очевидною. Давайте поговоримо про монополію. В нашому аеропорту справді літає лише одна авіакомпанія, одного власника, і альтернатив немає. Я пам'ятаю, буквально нещодавно, начебто були заголовки в СМІ, те, що до нас прийшла нова, здається, австрійська авіакомпанія, чи от якась світова відома авіакомпанія, однак досі ми не бачимо, жодного рейсу не відбулося. Нагадайте, будь ласка, які авіакомпанії до нас пробувалися і чому не пробилися? Так, у нас вже ще за радянських часів, ми коли починали вивчати це питання, я була, чесно кажучи, шокована, тому що у нас було більше 70 напрямків. За радянських часів із нашого аеропорту вилітало у так багато напрямків літаків. Але після того, як аеропорт був приватизований, навіть тоді хотіли заходити іноземні авіакомпанії. Цей Flight Dubai дуже відома, якісна авіакомпанія, яка літає по всьому світу. Вона вже навіть були всі домовленості і стартували вже продаж квитків. Там через декілька місяців вже мали відбуватися перельоти. Але раптово сторона аеропорту відмовила у погодженні слотів для цієї авіакомпанії, і ця авіакомпанія так і не зайшла до нашого аеропорту. Сама дивна, на мій погляд, історія відбувалася із Turkish Airlines, які літали, мені здається, щось близько 4 разів на тиждень із нашого аеропорту. Але в один прекрасний день, от саме у один день, без попередження, як то мало бути за договором за 2 тижні, абсолютно в одну секунду було вирішено, що туркіші не літають більше до аеропорту Дніпра. Там була, це був 16-й рік. Там була довга ще судова тяганина, тому що авіакомпанія хотіла через суд якось повернутися, тому що цей рейс був дуже популярний і він завжди був заповнений. І відповідно у нас один був перельот тоді ще компанії МАУ до Стамбулу, і як зворотня відповідь була заборона літати МАУ до Стамбулу. Так, із наших напрямків пропав Стамбул. Коли у нас припинилось авіасполучення із Росією, також ми можемо згадати, що на Москву у нас декілька рейсів літало на день, але коли із ситуацією України було припинене це авіасполучення, білоруська компанія Белавія 2 рази намагалася зайти до нашого аеропорту, тому що всі, хто, у кого там родичі є в Росії, які мали туди літати, літали саме через Білорусь. Але вона не була допущена до нашого аеропорту, тоді як у всі інші аеропорти України Белавія була допущена, виключення було лише аеропорт Дніпра і аеропорт Івано-Франківська, який, до речі, має того ж самого власника, що й аеропорт Дніпра. Далі у нас була ще компанія Austrian Airlines, яка мала дуже зручний перельот до Відня. Але вона також пішла, тому що не було досягнено домовленості із керівництвом аеропорту. І зараз ця авіакомпанія літає із Запоріжжя, але вже не в такий, на жаль, зручний час, як вона літала із Дніпра. Тому так поступово були витіснені всі напрямки із нашого аеропорту. Залишився лише Київ, як ми вже згадували. І на
на початку літа, мені здається, була анонсована, що у нас зайде якась авіакомпанія, мабуть, це про те, що ви казали, яка мала би літати у Болгарію саме на, ну це були не чартери, це мали бути регулярні рейси на літній період, на період відпусток, але ми з вами це аналізували, що ніяка авіакомпанія до Болгарії регулярних рейсів у нас із аеропорту не здійснювала. Зараз у нас анонсується захід нової української авіакомпанії, яка із Дніпра буде начебто літати до Львова. Так я бачу, буквально да, так я бачу, що вже продаються білети. З 10 грудня маю стартувати ці перельоти, але ми побачимо, чи збудеться, якщо це буде ще один напрямок, звичайно, це вже є певне зрушення з місця, тому що ну, неможливо, розумієте, наше місто зараз розвивається, ми всі бачимо певні процеси, які тут ідуть, розбудовуються у тому числі, але не може розвиватися місто, в якому велике місто, в якому живе понад мільйон жителів, але в якому немає фактично аеропорту. Це і інвестиції додаткові, не можуть вони бути залучені, допоки у нас не буде нормального аеропорту, який буде діяти. Тут, до речі, ще кілька слів хочеться почути про вільне небо, так? Яке для Дніпрян наразі не вільне. Так. Чому в нас вільне небо не працює, знову ж таки, через монополію? Ну, це так, звичайно, це через монополію, тому що тільки що ми з вами обговорили, що навіть коли були оці там складності із неврегульованості законодавства нашого вітчизняного, навіть тоді іноземні авіакомпанії хотіли заходити, незважаючи на труднощі, і літати з нашого міста, то зараз, коли все спрощено, ну, казалося б, заходьте, літайте, робіть і внутрішні перельоти, які дозволені угодою про вільне небо, про спільний авіапростір. Але, звичайно ж, виникнуть оці самі складності саме у погодженні із аеродромом, тому що наразі не визначений власник. Не зрозуміло, до кого звертатися. Є експлуатант, який, як на нашу думку, призначений невірно. Так? Він призначений навіть усупереч і висновку антимонопольного комітету, який розблоковував ще будівництво аеропорту, чітко зазначив, що вибір експлуатанта має бути прозорим і конкурентним. Але у нас так не відбулося. І коли зараз я чую, що ну, це ж експлуатант старої смуги, а ми ж будуємо, держава будує нову смугу, то це неправильно в корні, тому що ця смуга будується на території існуючого аеродрому, який має бути державний, але зараз має невизначений статус. І не може на одній території бути два експлуатанта. Це ну, неможливо чисто технічно, що на одній смузі буде один експлуатант, на іншій – другий. Не буває так, що є експлуатант злітно-посадкової смуги. Може бути лише експлуатант цілого аеродрому. Аеродром у нас один. Так, тут ще питання, а чи визнає взагалі антимонопольний комітет, що у Дніпрі монополія? Ну, весь цей час була. Антимонопольний комітет періодично звертає увагу, скажімо так, на наш аеропорт. Нещодавно, мабуть, близько місяця тому, я бачила повідомлення у пресі про те, що навіть наш аеропорт оштрафований на 200 чимось, мені здається, тисяч гривень. Саме за порушення антимонопольного законодавства у сфері недопущення альтернативних авіаперевізників, крім Рози Вітрів, яка афілійована з власником аеропорту. Тому антимонопольний комітет, звичайно, звертає увагу, але мені особисто до кінця не зрозуміло, чи це є такий шлях, от ми виписали начебто штраф, але він 250 тисяч гривень, що це таке для аеропорту, таке теж питання, начебто ми щось і робимо, але щоб довести до кінця, не доводимо. Що може зробити антимонопольний комітет, або якось вплинути? Ми знаємо, що він навіть може будь так заморозити. Що він максимально може зробити для цього? Те, що не робить. Антимонопольний комітет зараз у нас із певними змінами законодавства, це є орган,
з дуже-дуже широкими повноваженнями. Він може втручатися практично у всі процеси життя, там, суспільства, у господарську діяльність, майже будь-яку, необмежене у них коло впливу і необмежені якісь інструменти, якими він може впливати. Він може зупиняти там роботу того ж аеропорту, блокувати. Ну, звичайно, нам це не потрібно, не дай Боже, щоб нам заблокували ще цей єдиний напрямок. Але він має дуже такі, дуже багато важелів впливу, але коли я зустрічалась із очільницею антимонопольного комітету, такою, щоб сказати, зацікавленості прямо нашим аеропортом, я не почула. Вони сказали, так, ми моніторимо цю ситуацію, там вже йде будівництво, так, там витрачаються державні гроші, і коли вже гроші будуть витрачені, коли вже буде побудована смуга, давайте тоді повернемось до питання з експлуатантом. У мене більше питань нема. Да. Лише одне, скільки мають коштувати білети, вибачте, квитки у нашому аеропорту, аби це було більш-менш, ну, на рівні Києва, наприклад, на рівні Європи? Так. Дивіться, є певні такі стандарти вартості квитків. Вони відраховуються, ну, є там собівартість, чи як її ми можемо назвати, якась така установлена вартість години перельоту за європейськими, за світовими цінами, яка більш-менш от має долучатись до цієї ціни. Це година перельоту 20 євро. Ми знаємо, що у нас до Києва близько години летіти, іноді менше, іноді трохи більше, але такої ціни навіть на акціях дуже складно виловити. Якщо заходять іноземні авіакомпанії, вони дуже часто в співпраці з аеропортами, звичайно ж, мають знижки, мають певні там гарячі якісь ціни. От, до прикладу, ми з вами дивилися, що із Києва можна полетіти за 10 євро до Італії, припустимо. Це є, звичайно, вже акційна ціна, до Італії там летіти близько 2 годин. За стандартною ціною, хай навіть у нашому аеропорті буде стандартна ця ціна у 20 євро за годину перельоту, я думаю, що це вже буде значне покращення, і якщо ці рейси, на які ми можемо купувати такі квитки, взагалі у нас будуть літати із нашого Дніпра. Тоді вони будуть надзвичайно, я гадаю, популярними, так, і будуть викупатися за декілька днів. Так. Я сподіваюся, що ця петиція, яку ми ініціювали, вона допоможе нам відкрити небо над Дніпром, залучити іноземні авіакомпанії. Перш за все, нам цікаві лоукост авіакомпанії. Тому я прошу підписати цю петицію і висловити свою думку, висловити підтримку нам у нашій роботі щодо розблокування неба. Так, її складно, знову ж таки, підписати, але це того варто. Дякую, що сьогодні до нас завітали. І нагадую, що в наших гостях сьогодні була Олена Доненко, адвокатка. Говорили про те, що так в Дніпрі зареєстрували петицію з вимогою відкрити аеропорт Дніпра для міжнародних авіакомпаній. Ну що ж, хочеться проанонсувати, що буде в нас завтра. Завтра ми поговоримо, для чого потрібна декларація сімейним лікарем, зокрема, наприклад, без неї не можна отримати довідку про одужань від COVID-19, яка на сьогодні є альтернативним документом, так, проходження в торгівельні центри і так далі. Також завтра поговоримо про День гідності та свободи, який відзначається 21 листопада. Поговоримо з громадськими активістами, поговоримо з учасниками Майдану, як це все було, згадаємо обов'язково. Якщо ви бажаєте долучитися до наших розмов тут, так, до наших спікерів, задати їм питання, які вас хвилюють, на екрані ви бачите наші соціальні мережі, YouTube, Facebook, та номер телефону нашого прес-центру. Шукайте дописи прес-центру прямо у коментарях. Пишіть ваші питання. Також можете нам порадити, які теми вас цікавлять. Ми обов'язково їх будемо тут висвітлювати, аби ви дивилися наш телеканал, який дуже корисний для вас та цікавий. З вами була Анна Гаремчук. Побачимося незабаром.